Раніше тут був захаращений підвал, де зберігали реманент двірники. Кілька місяців тому мешканці вирішили врешті навести лад та обладнати приміщення для дозвілля. На початках вивезли до 5 вантажівок усілякого непотребу. Згодом почали робити ремонт. Тут був страшний грибок, він почав здирати зі стіну цей грибок. Коли він вже побілив стіни, він дійшов до потолка. Коли вони почали чистити потолок, вони побачили цю фреску. Вони дуже здивувалися, що це таке. Під штукатуркою добре збереглись фрески чи то розписи. Леви тримають скрижалі із старим заповітом, де написано заповіді пророка Мойсея. Є деякі, що мають одне речення, а деякі заповіді вони мають декілька речень. І тому було прийнято рішення, зробити по одному слову з кожної заповіді. Ну, перше слово. Будинок був побудований у 1911 році. Його власником був заможний єврей, який, мабуть, вирішив у підвальних приміщеннях створити сімейний дім молитви. Оскільки ви знаєте, що в євреїв не можна користуватися транспортом, не можна користуватися засобами для пересування, то для того, щоб, допустимо, в суботу, особливо коли темніє, субота в євреїв наступає з п'ятниці на суботу вечором. І для того, щоб було легко пересуватися, це він собі зробив, можливо, вдома в себе, як таку кімнатку, де можна було б молитися. Яка подальша доля спіткала власника будинку, наразі невідомо. Дослідники наголошують, у галицьких багатих євреїв було два шляхи – полишити батьківщину або ж загинути у концтаборах. Окрім загадкових фресок, подвір'я будинку на Івана Франка приховує також і інші таємниці. Приміром, загадковий знак у вигляді вказівного пальця. Подейкують, що це рука того єврея, який будував для себе цей будинок. Вказує пальцем і дає вказівку інженерам на майбутнє покоління. Поки що у підвалі його нові господарі нічого не облаштовують. Кажуть, двері відчинені для усіх бажаючих. Нещодавно сюди навіть зазирали туристи. Сусідам подобається, що їхній двір став популярним. А тут така популярність. Кому це не сподобається? Вже було кілька екскурсій. Були діти з Петербургу та Москви, були туристи з Польщі. Тому ми до цього вже звикли. Завжди допомагаємо, проводжаємо. Наразі у міській раді про унікальну знахідку не чули. Тому про якісь дослідження та консервацію ще не йшлося. Володимир Мойсеєв, Олексій Шелковий. Головні новини Львова.